вечір, малятка, мої любі, мої найкращі хлопчики та дівчатка. Дуже приємно і я дуже рада, що ви знову-таки завітали до нас на вечірню казочку. Привіт-привіт, друзі. А здоровенькі були малята. Мур-мяу. А вгадайте, що у вас сьогодні чекає? Як ти думаєш, Таню, що нас сьогодні чекає? Напевно, щось цікавеньке. Кицику, признавайся. Ну добре. Сьогодні вас чекає цікава-прицікава казочка. І не проста казочка, а про котика. І не про простого котика, а про хитрого котика. А? О, цікаво, про якого це там хитрого котика в тебе така казочка? Ми ж котики всі хитрі, ви що не знали? Тоді розповідай, а ми з малятками уважненько тебе будемо слухати. Жив собі, був собі котик. І такий він був спокійний і добрий. Навіть ніколи не просив у свого господаря ні сметанки, ні ковбаски, ні сальця. Якщо йому господар нічого не дасть поїсти, він собі мишку спіймає, з'їсть її, от з того й жив. І ви знаєте, миші стали вже хитрі. Він їх ловив, а вони все тікають та тікають. Він думає, що робити? Ліг і ніби спить. Вдає, ніби спить. Мишки підходять до нього близенько. Він їх хап і зловив. А потім вже миші, ну такі вже стали хитрі, ну такі вже розумні, ну ніяк він їх зловити не може. Думав, що таке робити, що ж його придумати. А потім дивиться, а там на стелі крючок. Він взяв хвостом за нього, вчепився і повісився, і висить собі, гойдається. Одна мишка вилізла, дивиться, котик гойдається. Каже, радійте, всі миші, радійте, нашого котика повісили. Мабуть, він там провинився чи щось погане зробив, і все. Все, тепер у нас свобода, ніхто нас не буде чіпати, ніхто нас не буде ображати. А старенька мишка і каже, ей, дітки, не вірте їй, не слухайте її, будьте обережними. Той котик може притворятися, що він повішений, насправді він вас схапить і з'їсть. Мишки не послухали її, та й побігли. А мало того, що побігли, ще почали їй пісеньку співати. А знаєте, яку пісеньку? А ж яку? Жив Мурко, жив Турко, кіт сибірський, зріст багатирський, із сірим хутром, із турецьким вусом. Був він скажений, на крадіжки навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте, миші, радійте, пацюки, і вся наша природа настала тепер для нас свобода. Співала вона, а котик плих, схопив її і з'їв. О! Уявляєте? Так, котик виявився мудріший за мишей, так? Обманув їх, а потім сів біля нірки і чекає, коли будуть інші мишки повертатися додому, щоб їх всіх переловити. І що таке, переловив? Ну, звичайно, переловив всіх мишей. Господар такий задоволений був, що котик перехитрив всіх мишок. Ех, ну ви котики всі такі розумні. Ну, розумніших вас, напевно, немає нікого. Ну, що є, то є. Дякуємо тобі, Кицику, за таку ще одну цікаву казочку. А я до твоєї казочки нашим маляткам і мультик гарний пропоную переглянути. Дивимось мультик. А ну що ж, мультик так мультик. Мур-мяу. Спасибі, побіжу,
ще такого в нашому лісі? Шутка ця гарненька, славна та білесенька. Їй тепер гуляти му, ніж я лип, ніж я лип петляти му. Крутійко, руда злодійко, зараз я з тобою розквитаюсь. Я? Не я. Шию пожену, клоччя розірву. Я тобі компрес покладу. Добре, вставай. Я ж пожартував.
То-то ж бо. Ну що ж, мої любі, казочку ми гарненько сьогодні послухали, мультик цікавий переглянули разом з вами, час уже вкладатися і в ліжечка. Тож, швиденько умивайтеся, чистіть зубки, цілуйте своїх матусь і татусів і спадки. І чекайте нас обов'язково завтра о цій же порі. Солодкі сні вам, мої любі! Бувайте, друзі! Добраніч, добраніч, хлопчики та дівчатка! Мур-мяу! Спи, маленькі карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!